сьогоднішньому випуску дивіться про таке. У Вишневому стартував чемпіонат Київської області з футболу. Демографічна ситуація у місті. Чи радовишнівчанки зважуються на народження дітей? Наші журналісти запитували у місцевих лікарів. На 29-ту сесію міської ради зібралися вишнівські обранці народу. У переддень Великодня розпочався перший тур чемпіонату Київської області із футболу. Зустріч відбулася на центральному стадіоні в місті Вишнева між командами ФК «Музичі» на правах господаря та ФК «Меліоратор» місто Буча, яка увійшла до вищої ліги. Коментатором матчу був заступник директора СК «Вишнева» Валерій Душко. У чемпіонаті Київської області стартувало сьогодні 14 команд, які грають у 7 турах чемпіонату Київської області. Пан Валерій високо оцінив професіоналізм футболістів музичанської команди, згадавши про попередні здобутки цього клубу. Гарна у нас славнозвісна команда Києво-Святошинського району, футбольний клуб «Музичі», вже в чемпіонаті Київської області грав і раніше з великими футбольними традиціями. Має гарний підбір гравців чемпіонату. І я думаю, що будуть надіятися на найвищі нагороди чемпіонату Київської області. Побажаємо їм успіху і щоб це відбулося саме у нас, в Вишневому. Зрештою, гра закінчилася з нічийним рахунком 3-3, що свідчить про рівні можливості суперників. Діти – найважливіший скарб будь-якого суспільства, оскільки вони – його майбутнє. На вулицях нашого міста сьогодні приємно бачити дуже велику кількість мам, що гуляють із немовлятами у візочках. Чи насправді маємо позитивну тенденцію до збільшення народжуваності у Вишневому? Чи багато сімей бажають мати дітей, а жінок стати мамами? Ми запитали у заслуженого лікаря України, акушера-гінеколога Сергія Скирди та лікаря-гінеколога вищої категорії Вікторії Олтаржевської. За словами пана Сергія, останнім часом кількість породіль та, власне, новонароджених зросла. Торік на світ з'явилося 738 новонароджених, із них 8 пар двійнят. У порівнянні з 2016-м кількість пологів зросла на понад 100 випадків. Сергій Скирда подякував міському голові Вишневого та адміністрації району за новопридбаний апарат УЗД. Завдяки ньому можна просто на місці провести необхідне обстеження вагітної. Заслужений лікар розповідає, що, на щастя, серйозні патології виявляють нечасто. За 3 останні роки не було зафіксовано і смертності під час пологів. Наразі у стінах дитячої поліклініки проводять допологові курси для майбутніх мам. Гінекологічні хворі також отримують повноцінне лікування. До послуг пацієнток також є денний стаціонар. Пан Сергій люб'язно продемонстрував журналістам маніпуляційний кабінет, кабінет УЗД і денний стаціонар. Акушер-гінеколог Сергій Скирда радить жінкам не переживати, сміливо вагітніти і виношувати діток. За його словами, це корисно і для них, і для суспільства. Радить, щоб вчасно зверталися до лікаря, робили необхідні обстеження. Також, щоб добре доглядали за своїми дітьми. Вікторія Олтаржевська, яка саме завершила УЗД-обстеження майбутньої молодої мами Вікторії, зазначає. Місто Вишневе – молоде місто і велика кількість молодих сімей зараз проживає. Звичайно, за останній час у нас збільшилась кількість вагітних, які стають на облік. Завдяки тому, що було проведено тут ремонт, нам було виділено нове устаткування, воно нам полегшило значно роботу, покращило якість обслуговування жінок. Думаю, що і комфортніше, і зовнішньо, і навіть морально жінкам приходити в такі умови. Обстеження проводиться згідно наказу, який в нас є. Зараз нам зробили, що ми можемо обстежувати вагітних. Тут у нас набирається кров, всі аналізи здаються, більшість аналізів здається тут жіночі консультації. Завдяки тому, що в нас з'явився УЗІ-апарат, який ми дуже довго очікували, який дуже вкрай необхідний для жіночої консультації, покращилася якість обслуговування і виявлення патологій як і у гінекологічних хворих, так і у вагітних. За словами пані Вікторії, у наш час чимало молодих пар приходять разом на прийом. Журналістам пощастило в цьому переконатися. Артем, майбутній молодий батько, саме спостерігав, як розвивається його майбутній малюк під час обстеження дружини. За словами молодого подружжя, дитина у них бажана і запланована. Як виявилося, майбутні батьки вже визначились із ім'я майбутньої дитини у разі, якщо народиться дівчинка. Проте мають вдосталь часу, щоб придумати ім'я для хлопчика. Подружжя схвально відгукуються щодо умов консультації та якості обслуговування медперсоналу.
Ми, звичайно, своєю медичною частиною, да, якщо не вистачає молока, дитина може кричати і від цього. Ми допомагаємо, розповідаємо, як правильно доглядати, як правильно годувати. Далі, в нас зараз з'явився психолог, який працює з вагітними, бо є і післяпологові такі депресії у жінок, і все. Психологи, які працюють і під час вагітності, коли ми бачимо, що вагітні емоційно важко справлятися з цим періодом. Нерідко матусі тривалий час ще приходять до лікарів за порадами. Це щоразу приємно, зізнається пані Вікторія. Адже свідчить про довіру та фахову допомогу. Відбулося пленарне засідання позачергової 29-ї сесії Вишневої міської ради 7-го скликання під головуванням міського очільника Іллі Дікова. На розгляд депутатів було винесено 4 питання порядку денного. Перше стосувалося скасування рішення Вишневої міської ради 2007 року про надання дозволу на надання в оренду ділянки ТОВ «Євро-2000». Друге передбачало скасування договору цієї ж оренди. Третім пунктом розглядали запити депутата Сергія Нагорняка до НАБУ та САП. Зрештою, торкнулися питання про затвердження приватному акціонерному товариству «Вишнівське спеціалізоване ремонтно-будівельне управління» проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 1,33 гектари у користування на умовах оренди терміном на 10 років. Тут передбачено будівництво і обслуговування багатоквартирного житлового будинку за адресою міста Вишневе, вулиця Ломоносова, 34. Голова кооперативу, який об'єднує обманутих людей, запевняє, що вони прагнуть все ж отримати квартири. Вони звернулися до депутатів підтримати це рішення, щоб після завершення будівництва будинку на вулиці Ломоносова, 34, члени кооперативу отримали в ньому 33 квартири. Депутати майже одностайно схвалили рішення щодо питань порядку денного, за винятком третього, мотивуючи тим, що воно не потребує затвердження.